Щоб оздоровлювати, треба бути здоровим. У столиці сьогодні завершився чемпіонат футзальної ліги «УФАМ Києва». Цей турнір проходить лише удруге, але вже цього року кількість команд на третину збільшилася. Загалом змагання, де беруть участь лише лікарі, об'єднали 12 команд. Під час розіграшу Української футбольної асоціації медиків команди подолали груповий етап, чвертьфінали, епіфінали. Після чого у матчі за третє місце минулорічний переможець турніру команда Київської міської клінічної лікарні номер 6 здолала з рахунком 7-1 колектив Національного медичного університету імені Богомольця. Драматургії фінального поєдинку між збірною обласної лікарні і збірною стоматологів міг позаздрити будь-який режисер. Лікарі області відкрили лік голами у фіналі, але згодом дантисти, як то кажуть, показали зуби. Після чого вже футболістам у рожевому довелося наздоганяти у рахунку. За 2 хвилини до кінця зустрічі рахунок став 4-4, але вилучення гравця збірної лікарів області значно зменшило їхні шанси на успіх. У підсумку рахунок 5-4 змусив посміхатися на всі 32 саме збірну лікарів-стоматологів. У нас ще буде попереду в квітні чемпіонат України серед команд 11 на 11, велике поле. І вже по результатам буде визначено склад збірної України, яка буде в Празі в кінці червня захищати свій титул, бо в минулому році ми стали срібними призерами на чемпіонаті світу.